Доброго вечора. Ви дивитеся підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. А далі коротко про головні події цього дня. До кінця карантину усі кладовища обласного центру закриті. Як дістаються до обласної лікарні пацієнти, котрі потребують гемодіалізу? Від початку карантину 85 пар зареєстрували шлюб у Хмельницькому міському відділі РАЦУ. Усі кладовища обласного центру зачинені у поминальні дні до кінця карантину. Про це Суспільному сказав відповідальний по кладовищах у мікрорайонах Гречани Лезнево-Ружична обласного центру Петро Лазур. За його словами, поминальні дні після Пасхи перенесли на 6 червня. Зараз входи до цвинтарів патрулює поліція. Чи приходять містяни під час карантину на цвинтарі міста, дізнавалася Анастасія Збродова. У поминальну неділю поліцейські та члени муніципальної дружини чергують від ранку біля всіх кладовищ міста. Вони слідкують за тим, аби містяни дотримувалися карантинних вимог. Про це розповів інспектор муніципальної дружини Олег Логвин, який слідкує на кладовищі у мікрорайоні Ружична. Ми чергуємо на кладовищі разом з національною поліцією, підтримуємо правопорядок згідно рішення міської ради. Номер 24 від 23.04.2020 року, кладовище закриті на карантин. І пояснюємо громадянам, які приходять, що кладовище не працює, щоб приходили після карантину, відвідували свої могили, своїх рідних і близьких. Інспектор додає, не дивлячись на те, що про перенесення поминальної неділі та закриття кладовищ повідомляли, зранку на цвинтар люди приходили. Масово не приходять. От люди знають вже, ну, бачили розпорядження і звернення міського голови по телебаченню в основному. Поодинокі випадки, ну, ми їм пояснюємо і з розумінням ставляться. Правоохоронці та муніципальна дружина слідкують, аби містяни не відвідували цвинтар і у мікрорайоні Гречани. Відповідальний по кладовищах у мікрорайонах Гречани Лезнево-Ружична Хмельницького Петро Лазур розповідає. Пів-8 були всі тут, в службі були, от хлопці стоять, які контролюють, значить, людей, мають люди, мабуть, трошки розуму, значить, відносяться з повагою до хлопців, до всіх, значить, є такі, що були даже хіли пройти, хлопці от, охоронники предупредили, що не можна, значить, люди з розумінням розверталися і уходили. Петро Лазур додає, напередодні поминальної неділі містяни приходили прибирати кладовище. Прибирали, де 2 неділі назад прибирали так, ну, не дуже багато було народу, ну, було трохи народу. А так, от відколи от предупредили, що 24 числа, ну, пущі, бо ще на кладбищі людей не було. Тетяна та Ігор Середюки минулого року на поминальну неділю ходили на цвинтар до батьків. Цьогоріч, каже Тетяна, дотримуються карантинних вимог. Не ходили, тому що заборонено. Я думаю, що так має бути, тому що, ну, життя, мабуть, важливіше. От, і дбати про життя, про здоров'я і про все. Пам'ятати можна і в душі. Я вважаю, що це правильно. Я працюю в медицині, і я знаю реальний стан речей. Всі думають, що апарат штучної вентиляції легень – це просто покласти кислородну масочку, і все буде добре. А насправді це надзвичайно інвазивна процедура. Якби більше людей про це знало, більше би дотримувалися карантину. Нагадаю, сьогодні усі кладовища обласного центру зачинені. Про це Суспільному сказала прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа. За її словами, на підставі розпорядження Хмельницької міської ради номер 24 від 23 квітня 2020 року кладовища зачинені до кінця карантину. Додає, за зверненням духовенства міста поминальну неділю перенесено на 6 червня. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Жодного протоколу про порушення карантинних заходів не було складено під час поминальної неділі на кладовищах області. Про це Суспільному розповів заступник начальника управління превентивної діяльності у Хмельницькій області майор поліції Тарас Гуменюк. Фактично не порушували умови карантину, тому що якщо, наприклад, там не було релігійного обряду, прийшла бабуся до надгробниці, до свого покійного чоловіка, то ми це не вважали за порушення. І коли це не було скупчення людей. Жодних протоколів не складали саме тому, що люди віднеслися до цього з порозумінням. Не було таких в нас конфліктів жодних на жодному кладовищі.
Тарас Гуменюк додає, на 1391 кладовищі області під час поминальної неділі за дотриманням карантинних заходів слідкували понад 600 чоловік особового складу з числа працівників поліції. За добу на Хмельниччині зафіксовано один новий випадок коронавірусної інфекції. За останніми офіційними даними, 27 квітня в області 73 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 18 одужало, 5 летальних випадків. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігій Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаю, вчора на Хмельниччині було лабораторно підтверджених 72 випадки COVID-19. В Україні за останню добу виявлено 392 нових випадків COVID-19. Загалом, за останніми офіційними даними Центру громадського здоров'я, 27 квітня в Україні 9009 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 220 летальних, 864 пацієнтів одужали. Усього в Україні досліджено 93 519 розразків на нову коронавірусну інфекцію методом ПЛР. Дослідження проводилися вірусом Вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. 1198 процедур гемодіалізу отримали пацієнти Центру екстракорпоральної детоксикації та гемодіалізу Хмельницької обласної лікарні за час карантину. Через відсутність міжрайонного та приміського автобусного сполучення, у відділенні, до якого дістаються хворі з різних куточків області, пацієнтів менше не стало, каже завідувач Центру екстракорпоральної детоксикації та гемодіалізу обласної лікарні Сергій Одолінський. Як пацієнти під час карантину дістають обласного центру заради життєво необхідної процедури, дізнавалася Тетяна Ворожцова. До Хмельницької обласної лікарні Валерій Варениця разом із Людмилою Максим та Леонтієм Кочмаром дістаються за 85 кілометрів з Городоцького району. Збираємося три рази на тиждень і нам дають по кашу, район дає нам скора помощ возить нас. Нас їздить 6 чоловік, але ще двоє є в Городку. У мене проблема така. З Городка везуть 5 чоловік, крім мене. Йдуть по центральній трасі. Я до центральної траси добираюсь 5 кілометрів в п'ятницю зранку, а в понеділок і в середу – в обід. Хочеш – пішки, хочеш – наймай машину. Ми їздимо через всі села по яму. Посела, колись нас жінку з лісові довозили, нам а зараз не довозять. Ми додому приїжджаємо трупами. От сьогодні мені погано, і я думаю, як я маю доїхати додому. Микола Литвинюк, житель села Шмирки Волочиського району, на процедуру гемодіалізу добирається власним транспортом. Письмово я звертався в департамент охорони здоров'я Хмельницької області. Вони зсилались на те, що поки місць нема транспорту, то мусите добиратись самі. Звертався я в обласну раду, в районну раду звертався. Я, кажуть, пройшов по всіх інстанціях, і мені сказали, ми не можемо їх заставити, щоб вас возили. Центр екстракорпоральної детоксикації і гемодіалізу працює у 4 зміни, каже лікар-невролог-стажист центру Альона Рарова. За одну зміну ми надаємо, здійснюємо сеанс гемодіалізу 16 пацієнтам. Перша зміна з 8 години до 12 години, друга зміна з 1 до 5, третя зміна з 6 до 10 і четверта з 23 до 3 години ночі. Процедуру вони не можуть пропустити, оскільки це їхнє життя, але враховуючи те, що деякі пацієнти з віддалених районів, з віддалених сіл, вони пропускають сеанси. Незважаючи на карантин, робота відділення гемодіалізу не змінилася, додає завідувач Центру екстракорпоральної детоксикації та гемодіалізу Сергій Одолінський. Регулярно доставляються хворі на процедуру гемодіалізу, не було перебоїв в транспортуванні, лікування продовжується в штатному режимі. На обслуговуванні 64 пацієнта, додає Сергій Одолінський. За районів Хмельницької області, які знаходяться ближче до Хмельницького, Волочиський район, Дерожнянський, Старосинявський, Хмельницький район, Летичівський
інші райони транспортуються в філії діалізного центру, який знаходиться в 5 містах області – Кам'янець-Подільське, Шепетівка, Славута, Староконстантинів і Дунаївці. Організовується за рахунок місцевих бюджетів. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Процедуру гемодіалізу на Хмельниччині отримують 294 хворих. Про це розповіла Суспільному заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Тетяна Косовська. За її словами, 58 пацієнтів отримують дане лікування на базі Хмельницької міської лікарні. Решта 236 хворих лікуються у структурних підрозділах Центру детоксикації та гемодіалізу Хмельницької обласної лікарні. Найбільша філія – Кам'янець-Подільська, 51 хворих, Шепетівська 48, Славутська – 25, Староконстантинівська – 22, Дунаєвецька – 20 пацієнтів. Транспортування хворих не є медичною послугою. Для того, щоб завести хворого, не хворого, там, може, декілька хворих, треба зняти з медичного обслуговування машину, треба взяти водія, треба зібрати, це пальне. Тобто це суттєві видатки, постійні видатки, які покладаються. Просто, якщо раніше місцева влада, через місцеву владу проходила медична субвенція, місцева влада вважала, що вона фінансує заклад. Хоча насправді це фінансовий ресурс, який надавався зверху і передавався через органи місцевої влади. Однозначно це питання має бути вирішено за рахунок будь-яких методів на кожній території, в громаді, в місті, в районі. Зараз за браком коштів, які надаються з Національної служби здоров'я України, це питання суттєво загострилося. Ми продовжуємо інформаційний випуск. 85 пар зареєстрували шлюб у Хмельницькому міському відділі РАЦУ від початку карантину. Про це кореспонденту Суспільного розповіла начальниця РАЦУ Марина Зубова. Кількість розлучень під час карантину не зросла. За цей період надійшла одна така заява в режимі онлайн, додає чиновниця. Як відбувається розпис в умовах карантину, бачила наша знімальна група. Подробиці далі. Молодята Дмитро та Тетяна Садовець 5 років разом зареєстрували шлюб в умовах карантину. Ні, не боялися, ми дотрималися всіх норм, засоби безпеки на нас так є, в нас певна кількість людей тільки. От ми не хотіли вже переносити, ми дуже довго вже йшли, планували вже на цей день. І дуже би того хотіли. Подружжя каже, що святкувати поки карантин не будуть. Не плануємо. Сьогодні ми не плануємо. Вже, можливо, після карантину, як закінчиться. Якщо все буде добре, тоді, можливо, вже відсвяткуємо зі всіма рідними. Начальниця Хмельницького міського відділу ДРАЦ Марина Зубова розповіла, як зараз в умовах карантину відбувається реєстрація шлюбу. Зал ми допускаємо до 10 чоловік, оскільки нам метраж наших приміщень дозволяє допустити саме стільки. Всі в масках, всі на соціальній дистанції. І все це приходило в режимі відповідно до законодавства. Є і такі пари, які переносять реєстрації, каже Марина Зубова. Переносять реєстрації, зокрема, і урочисті реєстрації. Таких переносів у нас є 30. Заяв написали молодята, перенесли. Заява чинна протягом одного року. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У ботанічному саду Хну деякі з видів рослин розцвіли раніше, ніж зазвичай. Територія повністю не закрита, оскільки працюють деякі відділи університету, розповідає доцент кафедри екології і керівниця ботанічного саду Хну Людмила Казімірова. Як працює ботанічний сад в умовах карантину, дізнавався Андрій Гуменний. Ботанічний сад Хмельницького національного університету є об'єктом природозахідного фонду області. Налічує 1,5 тисячі назв рослин, понад 30 тисяч екземплярів. Під час карантину Хмельницький національний університет працює з 9 до 15 години. Лише ці відділи, які не можуть прийти на дистанційну роботу, розповідає доцент кафедри екології і керівниця ботанічного саду Хмельницького національного університету Людмила Казімірова. Під час карантину роботи адміністративно-господарської частини садівників не припинилися і тривають систематично і постійно. Коли закривається територія університету, служба охорони і служба національної поліції, яка в нас тут є частими гостями, просять людей покинути територію ботанічного саду. Хмельничанка Маргарита живе поблизу ботанічного саду і декілька разів на день може погуляти його вулицями, розповідає жінка.
Мы тут часто гуляем, можно и два, и три раза на день, потому что мы живем тут рядом на Институтской. Мы в масках, мы не нарушаем закону, ходим, гуляем спокойно с детьми. А что ж нам делать? Дыхать треба повітрям. У ботанічному саду є рослини різних культур. І є ділянки, яким притаманний деякий символізм, каже Людмила Казімірова. Є чотири типи японських саду. Це і плин часу, і символічний сад, і країна знань, країна Японія. Є ділянки, які пов'язані з сучасною історією, новітньою історією України. Це сад єдності з картою України і певними символічними елементами. Є сад слави, присвячений загиблим як Небесної Сотні, так і в збройному конфлікті, в війні на Сході. 101 рослина ботанічного саду занесена до Червоної книги. З червоних книг і списків міжнародної, національної і регіональної охорони. Це і деревні рослини, і трав'яні рослини в тому числі. У період карантину, коли відвідування заборонено, усі бажаючі можуть приглянути цвітіння квітів на сторінці ботанічного саду, інстаграмі або на Фейсбук. З кінця березня ботанічний сад перетворюється у сад безперервного цвітіння, коли кожного тижня, а то й кожного дня з'являється цвітіння нової рослини. Чому ми завжди тішимося? Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось о 20:30.